Друзі, всім привіт! Сьогодні приготувала ось такий дуже смачний салат із баклажанів. Сподіваюсь, вам рецепт сподобається і ви обов'язково його приготуєте. Для приготування цього салату я взяла 3 середні баклажани, помила і потрібно очистити від шкірки. Очищені баклажани потрібно нарізати на невеличкі прямокутнички. До нарізаних баклажанів додаємо 2 яйця. Солити їх не потрібно. Ми їх заправимо 1 чайною ложкою грибної приправи. І додаємо 1 чайну ложку куркуми. Більше ніяких приправ я сюди не додаю. Цих достатньо. Все добре швиденько перемішуємо, щоб баклажани не дуже пустили сік, і будемо обсмажувати на пательні. Будемо смажити баклажани на рослинній олії. Обсмажуємо на невеличкому вогні до золотистого кольору. Відомо, що при обсмажуванні баклажани набувають грибного смаку. Не кожен відразу може і відрізнити. Саме за це ми і полюбляємо готувати цей овоч. А приготувавши за цим рецептом, ви отримуєте цей же грибний смак плюс значно більше користі, ніж від лісових грибочків. Викладаємо баклажани у тарілочку і даємо їм охолонути. А тим часом нарізаємо улюблену зелень. Мені до цього салату найбільше смакує кріп і петрушка. І в кінці заправляємо невеличкою кількістю салатного майонезу. Добре перемішаємо і смакуємо. Друзі, цей салат обов'язково сподобається і вам, і вашим рідним. Його достойно можна подавати і до святкового столу. Друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю нам всім миру і добра. Нехай кожна приготована вами страва приносить вам задоволення. Всім приємного апетиту! І, звичайно, підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви». Готуємо разом. Буде смачно! Смачний! Особливо і для любителів баклажанів. Це просто знахідка. Асоціація, наче гриби тушковані у сметані. Рекомендую. Всім приємного апетиту і до скорої зустрічі!